У Львівському ліцеї «Оріяна» почали ремонтувати корпус молодшої школи, який постраждав під час ракетного обстрілу міста ще у грудні 2023-го. Там починають мурувати стіни. Їх обіцяють зробити до 1 вересня. Тож деякі дітлахи повернуться до свого корпусу вже цього навчального року. Стіни Львівського ліцею «Оріяна» здригнулися від вибуху в один із останніх днів минулого року. Тоді росіяни обстріляли Львів ракетами. Найбільше постраждав корпус молодшої школи. Після цього маленькі пізнайки та чомусики були змушені вчитись разом зі старшими школярами. Через більше ніж півроку корпус молодшої школи нарешті відновлюють. Роботи ми розпочали в першій половині липня. На сьогоднішній день демонтовано повністю усі аварійні стіни, перекриття, які потребували демонтажу, вони всі демонтовані. І від вчора нам завезли цеглу. Зараз тут немає стіни, однак вона має з'явитися до 1 вересня. Тоді й почнуть робити ремонт всередині приміщення. 6 із 10 класів молодшої школи повернуться за парти у корпус вже 1 вересня. Вони вчитимуться в тих класах, які менше постраждали від вибуху. Ще 4 залишаться в інших корпусах. Ось тут в коридорі ми монтуємо перегородку, яка убезпечить дітей наших і вчителів. Тобто неможливо буде пройти в приміщення, де будуть відбуватися ремонтні роботи. Ремонтують ліцей за кошти міського бюджету. На це виділили майже 7 мільйонів гривень.